С пятницы у нас вообще нет воды, понимаете, никакой. Вот. А так у нас, я вам скажу, с 12 апреля. С 12 апреля вот это, то привозили сюда, хоть как-то не так далеко было ходить. А теперь с юности для меня это очень большая проблема. Без води вже другий тиждень живуть жителі Інгульського району Миколаєва. В одному з будинків зіпсувався водопровід. Місцеві жителі кожного дня мусять ходити за питною водою кілька кілометрів. В нашому домі нема води. Нема води вже на протязі двох тижнів. Нема води на протязі двох тижнів. Прорвала трубу. І у підвал текла вода. Дуже далека, а коли питну воду ти приносиш, чи ще якось, а коли технічної нема, ну, і у нас вон пенсіонери всі залишилися, їм теж тяжко це тягати. Да, як ти раз піднімаєшся з певною ногою, з руками, всі на світі, може нікому нічого не треба. На третій поверх піднімає баклажку з водою 76-річна Любов. Жінка носить собі воду сама кожного дня. Долає для цього кілька кілометрів до найближчого пункту роздачі. А то я забула, принесла, вже нічого нету, вже пусто. В крані нету води, вже кілька днів, як говориться. І, пожалуйста, ще й на п'ятий етаж, якщо зараз, в даний момент, нету цієї води. И не знаешь, когда ее сделают и насколько ее сделают, что они сейчас приехали, сварят на неделю, на три дня. Непонятно. Оплатить приходится и квартплату, і за воду. Марія за один раз може принести собі 4 баклажки води. Цього вистачає на один день. Ні покупатися, ні постирати, ні, нічого не можемо, тому що води, це саме, води нету. А от це привезла, я її буду беречь, тому що це так і для пит'я, і для кушать готовить. Помила посуду і туалет смиваю, тому що жалко. Руки болять, ноги болять, ходити не можу. Люди неодноразово звертались до управляючої компанії. Розповідають, на заявки не реагували. Ми зробили заявочку і місто для людей приїхали і поставили нам хомути. Ті хомути протрималися буквально дві доби протрималися і знову потекла вода. Приїхали, перекрили воду і на цей момент води нема. І коли ми дзвонимо на гарячу лінію, нам кажуть, вашої заявки нема. Ну як нема, коли ми подавали, багато людей подавали заявку. Після інформації, що на прохання мешканців будинку приїхали журналісти, на місце ж відразу прибули зварювальники. Я приїхав для того, щоб подивитися, що сюди треба, поїхати взяти, привезти і встановити. І зробити так, щоб було все. Хочу пластмасу бросити, тому і не латати приїхав. Якщо б латати, то я з металічної труби кусочок привіз би, полатав би і уїхав би. А так я хочу повністю пластмасу поставити сюди. Після огляду водопроводу Андрій повідомив, що його повністю необхідно замінювати. Скільки це займе часу та коли з'явиться водопостачання в будинку, сказати не може. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.